Мої вітання на Суспільному. Тема дня. Для вас сьогодні у студії працює ведуча Юна Мітрашко, перекладає на мову жестів Ольга Рибак. З початку року на території, яку обслуговує патрульна поліція Хмельницької області, задокументовано 629 водіїв, які кермували на підпитку. Ще 63 попалися вдруге, а 14 з них ще попалися і втретє. Це все протягом року. Також ще 12 водіїв вживали алкоголь після зупинки їх автомобіля патрульними. Як убезпечити наші дороги Хмельниччини від таких водіїв та про що свідчить ця статистика? Про це і більше говоримо сьогодні у темі дня з Романом Мартинюком, прес-секретарем управління патрульної поліції області. Добрий вечір. Вітаю. Також нашим глядачам я нагадую, що ми працюємо у прямому ефірі. Ви можете поставити питання за телефоном, який бачите на екранах або у соцмережі Facebook, тому долучайтесь до розмови. Пане Роман, давайте почнемо з того, от про що говорить ця статистика. І тут є така помітка, що на території, яку обслуговує саме патрульна поліція. Що це означає? Це місто чи це область? Як у цьому розібратися, щоб ми розуміли все ж таки? На даний момент територія обслуговування, там, де патрулюють патрульні поліцейські нашого управління, це все місто Хмельницький, а також дві траси М12 у два напрямки та Н03 в напрямку Чернівців. Тобто саме на цих дорогах державного значення та в місті ми патрулюємо і можемо притягати до відповідальності осіб, які порушують, в тому числі нетверезих водіїв. Тобто ці дані ми маємо за цей рік. Так, саме за місто і за три відрізка траси, двох трас. Якщо так говорити цифрами, то на трасах ми зупинили близько 120 нетверезих водіїв. Тобто в місті потрібно ту суму, яку ви озвучили, відмінусувати 120. 509. Ну, виходить так. Угу. Також в нас є інфографіка, дані, точніше, головного управління поліції. Тут ми бачимо, що за минулий тиждень зафіксовано 97 складено протоколів за кермування у нетверезому стані. Пане Роман, а яка цифра от за цей період по місту? У нас було зафіксовано 30 водіїв, які керували з ознаками алкогольного сп'яніння на території нашого обслуговування. Тобто, траси, тобто 120 водіїв по області за місто теоретично було не тверезих, так? Ну, якщо говорити, то це 90, тому що їхня статистика включає також нашу статистику. Угу. Тобто не потрібно додавати ці суми, це в 90 наших 30. Угу. І перед ефіром ми з вами спілкувались і говорили про те, що якщо є кримінальне правопорушення, то, знову ж таки, за цією статтею ми вже не побачимо, так, саме водія, який був нетверезий за кермом. Так, дійсно, якщо водій в стані алкогольного сп'яніння здійснює дорожньо-транспортну пригоду з потерпілими, то не складаються матеріали саме за керування на підпитку, а все документується, і в рамках кримінального провадження це буде вже як обставина, яка буде впливати на рішення суду щодо більш сурової міри покарання. Тобто ми можемо говорити, що насправді однієї цифри вивести складно, і кількість тих, хто дозволяє собі на підпитку керувати автомобілем, вивести то досить тяжко. Але все ж таки, навіть ті цифри, які ми маємо, 629 водіїв, серед них 63 попались вдруге, 14 втретє. Ну, це нелогічно, скільки людина без прав не може там вдруге чи втретє сидіти за кермо. А як, про що говорить ця статистика? Про те, що ігнорують? Ну, дивіться, людина не може, вона фізично може сісти за кермо, ну, навіть без посвідчення водія. Угу. Так, по закону вона не має права. Тобто немає права, фізично не може, це трошки різні речі. І досить велика кількість водіїв нехтують правилами дорожнього руху і сідають за кермо транспортного засобу, і вдруге, втретє за рік також в стані алкогольного сп'яніння, або навіть коли тверезі керують, вже будучи позбавленим судом права керувати транспортним засобом. Це є порушення, це є відповідальність, 510 гривень штрафу, які вони сплачують за те, що порушують дане законодавство. Ті водії, які систематично порушують, вони сплачують оцих 510 гривень штрафу і в них забирають права, так? Права вилучають. За рішенням суду відразу вилучають після вже першого їхнього фіксації, та що вони в стані алкогольного сп'яніння керували. Тобто санкція статті, взагалі керування на підпитку, передбачає мінімальний штраф і єдиний штраф 10-200 та рік позбавлення. Тобто після даного рішення суду водія забирають на рік право, самі права керувати транспортним засобом. Але він може попастися вдруге, втретє, вже навіть без прав. В нього його забирати вже немає. І це все одно буде 510 гривень? Так, це буде 510 гривень штрафу з маленьким нюансом, що є кримінальність
кримінальна відповідальність за невиконання рішення суду. Тобто, якщо особа злісно порушує чинне законодавство та керує на підпитку тривалий час, багато разів попадається або керує, будучи позбавленим права керувати, то до деяких водіїв все ж таки можна застосувати кримінальну відповідальність, де штраф набагато більший, там є навіть позбавлення волі. Але, як показує практика, то застосовується там штраф від 500 до 1000 неоподаткованих мінімумів. Тобто неоподаткований мінімум 17 гривень, 1000 – це 17 тисяч гривень, або 500 – не мінімальне, це там 8500. Але от Хмельницький, як ви говорили, став одним з перших міст, де от саме за цією статтею було кримінально притягнуте, правильно, водія, який систематично порушував. Так, дійсно, в цьому році у нас є вже декілька рішень суду, які набрали законної сили. Декілька, так, не один, декілька, там їх близько п'яти, тільки нам відомих, що вже набрали силу, коли водії були притягнуті до відповідальності, по 8500 гривень штрафу вони тепер будуть змушені сплатити саме за невиконання рішення суду. Тобто суд заборонив їм керувати автомобілем протягом року, кому трьох, кому десяти, але вони все рівно керували. І тобто замість 510 гривень штрафу по адмінкодексу застосовано по кримінальному кодексу мінімальна сума штрафу 8500. А от скільки ці водії наїздили, можна так сказати? Ну, скільки раз їх після того, як після першого вироку суду їх було затримано? Ну, от в нас є лідери, там, які по 13 разів керували транспортним засобом, будучи позбавлених права керувати. Тобто особа розуміє, що відповідальність за неправопорушення досить маленька, для нього 510 гривень – це, ну, напевно, невеликі кошти. Розуміючи те, що підстав для зупинки не так багато, всього 9, він думає, що там раз в тиждень буде попадатися, 510 гривень заплати штрафу, буде собі їздити далі. Ну, от якось так. Тобто ми розуміємо, що статистика – річ така насправді нестійка, оскільки люди, ну, порушують навіть попри заборони. Але скажіть, за минулий рік і за цей рік які тенденції прослідковуються, саме якщо ми говоримо про водіїв, які на підпитку керують автомобілем? Ну, взагалі, якщо дивитися статистику за рік, так, то нагадаю, що в 2016 році їх було 1307, а в 2017-му 1240. В цьому році, якщо тенденція не буде змінюватися, враховуючи, що все ж таки літо – це пік виявлення правопорушень, бо тут і більше людей, і все ж таки тепло на вулицях, вони вживають алкоголь десь там в парках, на пляжах, потім сядуть на підпитку, то ми маємо вийти десь на 1100. Тобто ми бачимо знову зменшення кількості нетверезих водіїв, враховуючи те, що в нас територія обслуговування в минулому році не мала траси Н03, позаминулому М12 була не під нашим контролем, то можемо говорити про велике зменшення кількості водіїв, що керують на підпитку. Аналогічно, якщо в 2016 році майже всіх нетверезих водіїв ми виявляли самостійно, то в інші вже роки, в 17-му та 18-му, нам досить гарно допомагають громадяни. Вони самі телефонують на службу 102 та виступають свідками, надають нам докази керування водієм стані. Про це ми детальніше поговоримо трошечки далі. А от скажіть, скільки серед тих водіїв, яких затримали на підпитку, розуміють свою провину, ну, і якось відповідально до цього ставляться? Як взагалі вони себе поводять? Майже кожен водій намагає уникнути відповідальності в будь-який спосіб. Тобто мені, наприклад, відомо тільки один випадок, коли водій підняв руки, сказав: «Так, я винуватий, так, я вживав алкоголь, ну, все добре, я розписуюсь в цьому, давайте проходимо огляд, все нормально». Всі інші тим чи іншим чином намагаються або затягнути час розгляду в суді, або здійснювати тиск на правоохоронців, або на свідків, або намагаються видумувати якісь такі незрозумілі речі. Тобто, ну, людина, яка свідомо пішла на порушення, вона в будь-якому випадку намагатиметься з себе зняти якусь відповідальність та перевести в якусь іншу площину своє правопорушення. Там якась крайня необхідність або там ще щось. От так само торкнуся ще раз статистики, скільки постраждало людей або навіть загинуло від водіїв на підпитку. Такої статистики також немає. Я знаю, і у вас, і в головному управлінні, через те, що є відповідальність адміністративна і кримінальна, і будь-яке порушення, воно систематизується згідно статті закону. І от шкода насправді, бо цієї цифри немає. Але чи можна говорити, що коли от саме про нетверезого водія повідомляє небайдужий громадянин, який про це бачить, то, можливо, якраз комусь він рятує життя і от впливає на цю статистику, яка йде до зменшення?
Безперечно, коли громадяни повідомляють на службу СТВ про водія, який керує на підпитку, то вони фактично рятують комусь життя, тому що водій в стані алкогольного сп'яніння, він перш за все порушує швидкісний режим. Як показує практика, такі водії просто не відчувають швидкість і їдуть досить великою швидкістю. Це по-перше. По-друге, вони досить часто виїжджають на зустрічну смугу для руху та здійснюють лобове зіткнення. Вони або засипають за кермом, або просто втрачають увагу і виїжджають, і лобове зіткнення, і досить часто все ж таки з потерпілими такі ДТП. Тому нетверезий водій, він, як показує все ж таки практика, здійснює досить ДТП з великими наслідками, з трагічними наслідками. От ми знаємо, навіть маємо відеосюжет з цього приводу, що ви проводили соціальний експеримент в обласному центрі, як реагують хмельничани на нетверезих водіїв разом з громадськими активістами. Давайте подивимося, як це відбувалося, і повернемося у цю студію за коментарями. Моя точка зору, випив навіть пляшку пива, ти вже не тверезий водій. Це Сергій Рудковський, представник громадської організації «Асоціація автовласників Хмельниччини». Нині він у ролі актора. За легендою, чоловік на підпитку із пляшкою у руці намагається сісти за кермо. Дивіться, як той сідає, чекає, лізе. Ніхто не підійшов до мене і навіть не сказав, не сідай за кермо, воно тобі не потрібно. Коли підходив і я просив, щоб мене довезли на моєму автомобілі, люди говорили в основному, що в них просто немає зараз часу. Патрульні разом із представниками громадської організації експеримент проводили у різних районах Хмельницького. Біля супермаркету у мікрорайоні виставка з усіх перехожих, які на момент проведення експерименту були поряд, поліцейських викликав один. Свого прізвища чоловік назвати не захотів. Я вийшов з магазину, побачив. Ну, спочатку дуже довго заводився, щось рушав, крутився, а потім він вийшов з пляшкою пива, ще глоточок взяв і зразу позвонив. От цей експеримент був в різних районах, ми показали тільки один, а розкажіть, що було в інших, яка ситуація? Ну, взагалі, ми основні 4 локації відвідали з таким експериментом. Це, як вже було сказано, Темп біля магазину, супермаркету. Також ми були біля Рукавички, це центральна частина нашого міста, там, де збирається багато молоді. Там громадянин також на лінію 102 телефонував, але побачився патрульний автомобіль, просто вибіг і нас зупинив, кажучи, що там нетверезий водій, будь ласка, зупиніть його, я вже на 102 телефоную, і чи телефонувати, чи збивати, що мені робити. Ми йому сказали, що експеримент, що все він правильно зробив. Така ситуація. Також ми були біля ЦУМу. Там, на жаль, нам не повідомили на службу 102, але також громадяни, які бачили, підійшли до автомобіля вже після і сказали, що там якийсь водій себе дивно поводив, може ви зупинити. Але на 102 виклику не було. Аналогічно біля Принципа на вулиці Зарічанській така сама ситуація була, де, коли ми вже проходили повз, один з автомобілістів нас підізвав і каже, там якийсь водій незрозумілий, там перевірте його на стан сп'яніння. Але він не повідомив нам ні номерні знаки, тільки сказав там колір автомобіля і що на нашій реєстрації. Ну, тобто, досить важко по таких от опису знайти автомобіль. Чому важливо телефонувати на 102, ми поговоримо трошечки пізніше, оскільки в нас є на зв'язку глядач. Давайте послухаємо його питання. Добрий вечір. Алло, доброго вечора. Пане Романе, в мене таке запитання. Скільки в поточному році притягнув до кримінальної відповідальності за статтею 280 на виконання рішення суду щодо повторного правопорушення щодо керування транспортним засобом в нетверезому стані? Тобто повторність. Людину позбавили посвідчення водія і людина повторно починає керувати. Скільки таких випадків, чи взагалі річ? Дякую, ми почули ваше питання. Єдине, що до якої відповідальності, оскільки повторно притягнуто? Маєте таку цифру? Ще раз, бо я погано зрозумів питання. В минулому році мається на увазі? Ні, в цьому році, мені здається, питали людей. Дивіться, ситуація в тому, що суд має 3 місяці для того, щоб розглянути справу. З початку року пройшло 7 місяців. Навіть якщо за частину першу був розгляд 3 місяці, водій потім керував на підпитку по другій вже частині, то не всі рішення ще набули законної сили. Тому ми не можемо говорити про якісь зараз дані, тому що просто їх фактично ще немає. Тобто ми оці дані маємо, що 63 людини було зафіксовано, які так, в друге сіли. І передали до суду. У суду є 3 місяці, щоб розглянути справу та визнати водія винним чи невинним. Тобто така статистика, на жаль, підбувається тільки 2 рази в рік, це за півроку і за рік.
Ну, тому як на даний момент поки що немає таких даних. Дякую. Тоді повернемося все ж таки до експерименту. А ви задоволені були результатом? Ну, якщо оцінювати, що один з 20 громадян хоч проявив якусь активність, то так. Тому що на кожній локації теоретично ми могли б виявити та зупинити цього нетверезого водія. Але із цих 19, які залишилися, майже половина пояснювала, як водію нетверезому добратися до того місця, куди він просив. Тобто основна мета, яка була, підійти, показати основні ознаки алкогольного сп'яніння та запитати, як проїхати в отель, як виїхати з міста, де можна поїхати купити алкоголь. Ну, тобто якісь такі питання провокуючі. І громадяни пояснювали. Причому деякі з них казали, слухай, від тебе так алкоголем тхне, що напевно ти краще їдь отою вуличкою, бо там патрульних може не бути, бо я знаю, що вони туди поїхали. І коли ти таке чуєш, що громадяни допомагають уникнути відповідальності потенційному вбивці, то, ну, як ви гадаєте, чи задоволені ми результатом? Ні. Ну, от, напевно, бо ним так. І будь-хто не буде незадоволений. Але ж все ж таки є люди, які виявляють ініціативу і допомагають. 100% ми ще раз підкреслюємо, що якщо в минулому році і на початку року ми казали про 40% нетверезих водіїв, які були виявлені за допомогою громадян, то зараз це вже доходить до 50%. Великі рейдові групи свідомих громадян організовуються там п'ятниць, субота, неділя, вони виїжджають, просто нам передають координати, відео. Аналогічно, наша робота з продавцями нічних магазинів, з персоналом нічних закладів теж дає результати. Тобто, там, наприклад, якщо якийсь громадян віддихає в нічному закладі, там він з знаками алкогольного сп'яніння виходить, сідає за кермо, відразу йде телефонний дзвінок на службу 102 з повним описом автомобіля, і ми притягаємо до відповідальності, зупиняємо. Тобто, це є, ми це не скриваємо, і ми пишаємося тим, що великий об'єм роботи нам допомагає робити саме громадян. Як це має бути в нормальному суспільстві? А які соціальні заходи там проводяться, чи потрібні взагалі для от якраз тієї категорії, які пояснюють, якою вуличкою їхати? Ви розумієте, це ставлення громадян, яке сформоване, ну, напевно, тими роками, коли не було такої великої довіри до поліції. Я не знаю, що потрібно зробити, щоб для таких громадян змінити їхнє ставлення до поліції, їхнє ставлення до закону. Але я акцентую увагу на тому, що якщо громадянин сам дозволяє собі порушити, і він рахується нормально вживати алкоголь, керувати на підпитку, то він такої самої буде думки, рекомендації давати своїм друзям. Тому я рахую особисто, що якщо водій захищає нетверезого водія, то він просто сам розуміє, що він так би в такій самій ситуації вчинив. Ну, я так розумію, це так. Скажіть, а можливо в автошколах потрібно здійснювати якісь такі заходи, якраз для людей, які тільки отримують права? Розповім вам історію, що дівчина, яка отримала 9 днів права на 9-й день, була зупинена патрульними поліцейськими в стані з ознаками алкогольного сп'яніння. Вона відмовилась проходити огляд, тому ми не знаємо, чи це був стан алкогольного чи наркотичного сп'яніння. Ну, вона свій вибір зробила, відмовившись проходити огляд на стан алкогольного сп'яніння. Але ми не можемо сказати, що в школах їх навчать, що не можна керувати на підпитку. Це всі прекрасно розуміють. Тому що може школа зробити максимум? Законодавство пішло на зустріч, і зараз видаються права, як ви знаєте, строком на 2 роки. Тому якщо водій здійснив більш ніж 2 правопорушення або керував на підпитку, він буде змушений ще раз здавати на права. Тому я рахую, що в цьому питанні все ж таки держава вирішила таким чином таку проблему. Так, що... Тобто, от через там рік-два ми вже результати це навіть відчуємо. Зараз відбувається. Тобто, якщо зараз водій новий отримує права вже зараз, то він буде позбавлений права керувати і знову буде змушений здавати на права, якщо керував на підпитку, бо вчинив більш ніж 2 порушення. Але проблема в тому, що велика кількість водіїв керують все ж таки за старими правилами, мається на увазі старими посвідченнями водіями без терміну дії, які вже мають там авко на 15 років, авко на 30, в кого безтермінові. Тобто до таких водіїв це поки що, ну, не застосуєш. Але ті водії, які зараз вже здають на права, то на них є вплив. Хоча б 2 роки вони будуть вчитися правильно їздити. Тобто і не будуть порушувати свідомо. А там же це в привичка. Тобто, якщо водій не пристібається, то навчити його пристібатись досить важко. Але ті водії, які зараз дають на права, їх все ж таки можна привчити. І вже через якісь там років 30-40 ми будемо мати покоління людей свідомих, які нормально керують транспортним засобом без свідомого порушення.
Той випадок, коли до патрульних звернулись небайдужі і повідомили інформацію про водія з ознаком алкогольного сп'яніння, є невелике відео, яке ми якраз у вас взяли. Воно зняте з камери патрульного. Це оперативне відео. Ось що показав драгер, як відбувалось затримання, зараз побачимо на екранах. На місці. Стою, стою, на місці, руки за спину, руки за спину. Добре. Руки за спину. Руки за спину, руки за спину, руки за спину. Ви затримані в адміністративному порядку. Ну, де це відео фіксація? Що почали тікати? Не знаю. Є інформація про причетність вами керування транспортним засобом в стані алкогольного сп'яніння. Зрозуміло? Так, зрозуміло. Давайте сядемо в машину, щоб це було тисто. Ні, я вам зараз повідомляю, що зараз на цьому місці ще раз повідомляю про те, що ви можете пройти огляд на стан алкогольного сп'яніння на місці зупинки. Давай, пройду, хорошо. Присутності двох свідків, в основному законному порядку. Добре. Де ви відеофіксація, що я їхав на машину? А в нас є відеореєстратор, потім вам в суді буде надано. Добре, я вже. Дуйте. Сага. Все. Де аналіз? 1,57. Водій в стані алкогольного сп'яніння. Прокоментуйте, пане Роман. Акцент хочу зробити на те, що, як водій каже, а у вас є фото, відео, фіксація мого правопорушення та що я їхав за кермом. Тобто ви бачите, що громадянин зразу хоче знати, що, ну, а що, я хіба є порушив, а може якось, так, вільну. Ну, ви бачите, що в цьому ситуації в нас все було задокументовано, тому у водія, ну, шансів уникти відповідальності немає. Громадяни зателефонували, сказали опис автомобіля, що от водій на такому автомобілі з ознаком алкогольного сп'яніння сідає за кермо та їде. Все, патрульні виїхали на місце подій, побачили автомобіля, почали з ним рухатися, автомобіль почав тікати. Зупинившись у дворі будинку, водій вийшов і намагався уникнути втечею. Але йому це не вдалося. До нього прийшла його родичка чи дружина і почала також його захищати. Але всі першим питанням задають, у вас є фото-відеодокс? Якщо є, то вже, ну, все, вже все. Але якби не було, то, ну, тоді вже були проблеми в тому, щоб він би точно не визнав, що так, він керував на підпитку, так, він готовий понести відповідальність. Тобто людина може пити і сісти за кермо, а визнати, що вона винувата, вона не може. Ну, ось так. І отак тікають часто? Намагаються втекти, але мені, наприклад, невідомі випадки, коли в пішому водії все ж таки могли втекти, тому що ви самі розумієте, що підготовка патрульного та підготовка пересічного громадянина – це різні підготовки, і втекти від патрульних, причому екіпаж може попросити на допомогу інших патрульних, які прийдуть з іншої сторони, ну, шансів втекти нуль просто. І наостанок хочу вас запитати, от які зміни вплинуть все ж таки на зменшення чисельності тих водіїв, які сідають на підпитку? Зменшення кількості водіїв на підпитку можливо тільки в випадку, коли будуть інші санкції за дане правопорушення. Якщо не будуть забиратися права або якийсь матеріальний там штраф, а просто буде забирати автомобіль, то водій не зможе тоді їздити на підпитку. Тобто це є дієва санкція. Позбавлення волі, що досить жорстока санкція, так, якщо водій друге чи третє за рік керує на підпитку. Якщо він не розуміє перший раз, то, ну, тоді посидить в тюрмі, зрозуміє, напевно, другий раз. Тобто тільки так. А роль співгромадян? Адже, ну, все ж таки, самими штрафами та жорсткими методами швидко це не зробиш. І це йдеться, ну, про те, що людина не поважає ані закон, ані тих співгромадян, які мешкають поряд, ні дітей, ні сім'ї і не інше. От наскільки все ж таки важливий внесок громадян небайдужих на сьогодні, аби вирішити максимально це питання? Громадяни можуть допомогти двояко. Перше – це телефонувати, повідомляти. Друге – це робити громадський осуд. Коли є громадяни, які захищають нетверезого водія, от саме цей класт, він і псує цю довіру, і дає змогу водіям уникати відповідальності. Тобто вони бачать, що їх якісь маленькі групки людей підтримують. І вони таким чином думають, що вони не роблять правопорушення. Тобто, коли всі громадяни будуть осуджувати таких водіїв, які вчиняють таке правопорушення, контролювати рішення суду щодо таких водіїв, а також повідомляти нам, а не скривати факти правопорушення, то проблема буде вирішена навіть без зміни санкцій.
Але завжди є ті, хто не поважає закон, на жаль. Дякую. Сьогодні говорили про те, як знизити кількість п'яних водіїв на наших дорогах. І давайте будемо свідомі і допомагати один одному у цьому. На сьогодні все. А я нагадую, що вже у цю п'ятницю буде звіт Департаменту освіти про реалізацію реформ і про те, що чекає школярів вже у наступному році і їх батьків. Тому готуйте ваші питання, дописуйте у соцмережі Facebook. А з наступною темою дня ми вже зустрінемося завтра о 19:20. До зустрічі!